Далі будемо спілкуватися з Денисом Десятником. Це колишній командир ізраїльського загону спецпризначення, доброволець Збройних сил України. Пане Денисе, доброго ранку і слава Україні. Вітаємо, слава Україні. Слава. Хотіли вас запитати, от якщо всі партнери дотримують слова і цього року все-таки не буде зайвих балачок, будуть конкретні результати і буде перемога. От поки в риториці деяких партнерів цих балачок дуже багато, однак практичних якихось кроків дуже мало. Як ви вважаєте, от коли буде той якийсь момент, коли перестануть західні наші партнери більше говорити і конкретно почнуть постачати нам техніку? Можливо, вони очікують початку контрнаступу чи якогось іншого сигналу? Ну, во-первых, поставки вже ведуться. Просто ведутся очень медленно, и я уверен, что поставки будут продолжаться. Поставки не остановятся ни на секунду, и в ближайшее время, где-то, я думаю, месяц-полтора, мы начнем контрнаступление, массивное контрнаступление, которое перерастет в полную победу Украины над российскими оккупантами. Поэтому это не только слова Запада и Европы. Поставки ведутся, и поставки, я думаю, в ближайшее время мы это увидим. Так, ми дійсно підозрюємо, що не все те, що робиться, воно озвучується в медіа, і це, напевно, логічно. Тобто, ми дуже часто бачили, що уже коли зброя з'являлася де-факто на території України, про неї починали офіційно говорити. От як ви вважаєте, чи може так бути така схожа історія з далекобійними ракетами і також з літаками, коли вже безпосередньо будуть вони, так би мовити, в дорозі? Тоді ми лише, напевно, про них і почуємо, як вважаєте? Я думаю, що іменно дальнобойні ракети ми отримаємо гораздо раніше, ніж самоліти. Самоліти ми отримаємо, але чуть позже, тому що з самоліти це чуть більше проблема передати. А іменно техніку, бронетехніку, танки, артилерійські снаряди, ракети дальнього дійства ми отримаємо гораздо швидше. Самолеты мы получим уже больше как бы для обороны Украины, уже, я думаю, даже ближе к нашей победе. Ну і зараз ми спостерігаємо, що вчора вже показали нам ось ці танки «Леопард», які нам передала Польща, також Канада заявляє про те, що також будуть передавати нам озброєння, зокрема, і також танки. От як ви вважаєте, про яку кількість потрібно для того, щоб Збройним силам України вистачило здійснити ефективний контрнаступ на одному із напрямків? Ну, во-первых, о количестве, точном количестве мы не можем говорить, которое нам потребуется. Опять же, это все зависит и от стратегическом, скажем, и тактическом, как будет построение именно контрнаступления, как построит командующий контрнаступление. Но, в принципе, даже с теми танками, которые нам будут поставляться на данном этапе, мы уже можем начинать какие-то контрнаступления на каких-то участках фронта. И чем больше будет поставок, тем больше участков фронта мы сможем захватить контрнаступление. Больше будет поставок, будет больше контрнаступления. Пане Денисе, як вважаєте, як буде себе поводити Російська Федерація? Чи буде якось змінювати тактику? Адже от вчора досить показовим таким відео є, коли міністр оборони України Олексій Резніков показали те, як вони передають ці танки, залізли, навіть на них подивилися, що там. Зрозуміло, що цю картинку буде підхоплювати російська пропаганда, якщо не злякається. От як вважаєте, чи будуть вони робити якісь кроки, щоб змінювати свою тактику, чи продовжать робити все так, як зараз відбувається? Особо тактику они не поменяют. Я думаю, что они просто будут пытаться мобилизировать как можно больше людского ресурса, потому что на сегодняшний день именно поменять тактику в плане больше, чтобы поставок у них было бронетехники, у них на данный момент этого тоже, к нашему счастью, не так много именно и бронетехники, и дальнобойных снарядов, поэтому особо тактика не поменяется. Единственное, что как они забрасывали нас с мясом, они будут забрасывать, и будет погибать у них все больше и больше людей. И особого изменения тактики не будет. Опять же, они могут предпринять ракетные удары именно по мирным жителям. Это их техника, то, что они делают, запугивают именно мирных жителей и уничтожают.
Ну і також з приводу того, як діють в глибокому тилу також і сили спротиву, зокрема, ті люди, які нас чекають на окупованих територіях. От вже безпосередньо побачили ми, що в окупованому Севастополі замайорів український прапор, його встановили місцеві партизани. І показово, що це відбулось після того, як в Криму на радіостанціях хакери поставили звернення Буданова про те, що Україна наближається. Наскільки вирішальну роль під час проведення операції з деокупації можуть зіграти партизани? І наскільки важливо проводити такі інформаційно-психологічні операції, вклинюватись в ефір окупантів і там говорити про українське, про українських спецпризначенців і про українські плани деокупувати цю територію? Ну, во-первых, это очень-очень важно информационно постоянно именно и поддерживать также и на оккупированных территориях украинцев, которые в большом количестве находятся и в том же Крыму, и ждут тот момент, когда наши войска вытеснят всю российскую нечисть с территории Украины. Это очень важно. Важно знать им, что их поддерживают, и они тоже будут вести борьбу в подполье. И поэтому это очень важно информационно поддерживать, информационно внедряться в эфиры. И нужно, я считаю, внедряться в эфиры не только на территории Украины, но и на территории России. Именно показывать нашу мощь и тем самым показывать, что вот-вот мы победим и разрушим весь этот российский террор. От дійсно про російський терор ми знаємо, що чим більше успіхів у Збройних сил України на фронті, тим більше рашисти намагаються обстрілювати наші цивільні міста, бити по мирних жителях. І ми знаємо, що Ізраїль надасть Україні системи попередження повітряного удару. От що вам відомо про ці системи і про їхню ефективність? Ну, во-первых, Израиль действительно должен передать те системы оповещения, и эти системы, они нужны тем, что они заранее могут показать гражданам, с какой, во-первых, откуда идет удар артиллерийский, во-вторых, и для систем ПВО показать тоже, куда бить системам ПВО, и люди могут заранее пройти в укрытие, чтобы было меньше жертв. Поэтому эти системы технологически очень важные, и в ближайшее время они будут переданы Украине. Тобто, фактично, мова йде про те, що люди будуть знати, в який конкретний район їхнього міста летить якась ракета, чи артилерійські обстріли відбуваються, так? Так. Да. Люди просто будут знать именно более точно, где баллистика, где упадет конкретный шахид или ракета, и заранее будут оповещены и заранее смогут пройти в укрытие. Ну і, до речі, з приводу зони безпеки, от після звільнення Криму і Донбасу, Буданов вважає за необхідне створити зону безпеки навколо кордону, в ідеалі до 100 кілометрів, але і 40 кілометрів буде більш-менш нормально. Як вважаєте, що мається на увазі? Чи йде мова про те, що ця зона безпеки повинна бути на території Російської Федерації, чи про що мова? Ще раз, я не пам'ятаю, просто вопрос. Буданов заявив, що потрібно навколо деокупованих територій Криму і Донбасу створити 100-кілометрову зону безпеки. А можливо, навіть і 40 кілометрів буде достатньо. Така зона безпеки навколо деокупованих територій. Що може матись на увазі? Чи є якісь такі приклади світові, як воно працює? Чи мова йде про те, щоб російських військових біля кордону українських не було українського? Чи мова йде про якісь активні заходи? Ну, во-первых, на даний момент ми це зробити не можемо. Ми це, надіюсь, зробимо, коли ми приблизимося вже більше до перемоги і витіснимо ворога с территории Украины, то можно будет сделать буферную зону. Я считаю, что это нужно сделать, такую буферную зону, которая будет тем самым именно преграда для российских оккупантов, чтобы и впредь, если они будут посягать на территорию Украины, мы будем знать заранее, что они пытаются каким-либо способом именно напасть на Украину. Как бы буферная зона, она нужна.
Ну і ми знаємо, що постійно якісь нові дедлайни Путін ставить для своєї армії, для того, щоб захопити території, бодай, Донецької та Луганської областей, але успіхів ніяких, звичайно, що вони не мають. От про які зараз, можливо, дедлайни, точніше, про які дедлайни зараз говорить російська армія і які їхні цілі, ну, з того, що ви зараз бачите на лінії фронту, якщо так аналізувати все, що відбувається? Ну, во-первых, они хотя бы пытаются добиться какого-либо успеха именно на Луганском и Донецком направлении. Это основное направление, которое им сейчас важно, и туда переброшены в основном все силы российских оккупантов. Но и даже на этих направлениях особых успехов они не имеют. У них очень-очень большие потери, и потери будут только увеличиваться. Потому что, опять же, у них очень большие проблемы и с логистикой, у них очень большие проблемы между Вагнером и Министерством обороны. И поэтому они не работают, скажем так, слаженно друг с другом, и поставки у них и в вооружении проблемы, и в продовольствии, поэтому тактики, в стратегии, во всем, скажем так, и поэтому больших-больших успехов они не достигают, хотя пытаются перебросить туда все силы и достигнуть на этих направлениях каких-либо успехов. І також маємо інформацію, у Білому домі заявляють, що Іран постачав Російській Федерації боєприпаси, а росіяни от у відповідь можуть передати їм навіть винищувачі. Тобто такий обмін може відбуватися між цими країнами. От як ви вважаєте, чи вистачить в Російської Федерації потужностей для того, щоб передавати, скажімо так, озброєння і БК для війни в Україні, і для того, щоб ще й передавати певні озброєння, тим паче винищувачі Ірану? Ну, мы знаем, что у Ирана и у России дальние очень связи между друг другом, как и экономические, и политические. И поэтому, понятное дело, что они передают друг другу и вооружение, как Иран поставляет большое количество вооружений в Россию, так и Россия поставляет и самолеты, и другие боеприпасы для Ирана. Поэтому это будет продолжаться, и иранское вооружение, оно будет также нести угрозу для Украины, и российское вооружение, оно несет угрозу, скажем, и для Израиля, и для многих других стран. Ну і, до речі, ще хотіли б запитати вас про те, наскільки вичерпуються запаси ізраїльських безпілотників, які використовує Росія. От, принаймні, британська розвідка говорить про те, що Росія, ймовірно, вичерпала запаси іранських дронів. Що ви можете про це сказати? Наскільки це може відповідати дійсності? От, у них, понятне діло, що закінчуються іранські дрони. Ми це можемо бачити навіть по масированным обстрелам, которых стало значительно меньше, чем 2-3 месяца тому назад. Количество этих дронов уменьшается, но до сих пор они еще есть. И поставки могут возобновиться, Иран может снова поставить те же шахиды на территорию России, поэтому нужно быть готовыми к новым ударам. И та система, которая будет передана Израилем для України, вона дуже допоможе іменно повіщати людей об цих ударах. Ну і також, так, хотіли б ще, якщо можна, кілька слів, ваша думка. Ми дуже багато вже про це говорили останні кілька днів, але від вас буквально двома тезами. Ваша думка, чи могла б Україна розраховувати на те, щоб разом з Молдовою деокупувати територію Придністров'я і оті склади боєприпасів, де є там, ну, напевно, що десятки тисяч тонн ось цих боєприпасів радянських, використати для своїх потреб? Я вважаю, що Україна могла б сообща з Молдовою захватити територію, скажімо, навіть не захватити, а витіснити з території Придністров'я російську армію, 14-ю армію, яка знаходиться на території Придністров'я. И это нужно сделать. Это нужно сделать прежде всего и для Молдовы. И Украине это тоже очень поможет, потому что можно все эти склады вооружения нам забрать и тем самым пополнить наши склады этим вооружением и также вытеснить противника, опять же, с территории Приднестровья, которая находится в соседстве с Украиной.
Ну і також повернуся ще до теми от Ірану. Знаємо, що Іран, принаймні, повідомляє видання Reuters про те, що Іран розробив крилату ракету, дальність якої сягає 1600 кілометрів. І також повідомляється, що саме на фоні використання Російської Федерації цих БПЛА, загалом БПЛА проти України, для нас, для українців, це не краща новина, тому що, ймовірно, що саме проти нас будуть використовувати цю ракету. То щоб ви могли сказати, як би прокоментувати цю информацию? Ну, на данный момент эта ракета не будет, скажем так, использована против Украины, но такие ракеты могут быть использованы в дальнейшем, потому что Россия не успокоится, и поэтому Украине нужна полная победа, Украине нужна полная поддержка Запада и Европы, полностью разгромить эту всю террористическую машину российскую. И я думаю, что к концу лета мы закончим с российской агрессией. Почула вас. Дякуємо, пане Денисе, що долучилися до нашого етеру, поділилися своїми фаховими та експертними думками. Глядачам нагадаю, що Денис Десятник, колишній командир ізраїльського загону спецпризначення та доброволець ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.